Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Одного разу, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та законовчителі, що прийшли були з усіх сіл Галілеї та Юдеї із Єрусалиму. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали, якби його внести і покласти перед ним. Не знайшовши, кудою б його внести, через натовп, вилізли на покрівлю і крізь череп'яну стелю спустили його ліжко з ліжком на середину перед Ісуса. Бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Книжники та фарисеї почали міркувати, хто це, що говорить богохульства. Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? Ісус, знаючи думки їхні, відповів: «Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: відпускаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син Чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовив розслабленому: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому». І вмить він встав, і перед очима всіх взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. Всі дивувалися, остовпіли і прославляли Бога, і повні страху казали: «Сьогодні бачили ми дивні речі». У сьогоднішньому Євангелії євангелист Лука знову пригадує нам про різних людей, які сходилися до Ісуса звідусіль. Приходити з різних міст, з різних середовищ, маючи також різну культуру, різне виховання, навіть в різний спосіб виявляти свою віру у Господа, означало, що особа Ісуса Христа, Він сам притягав багато людей, і багато приходило з цікавості. Як фарисеї та законовчителі сьогодні також є присутні з різних міст, але не тому, що мають потребу, не хочуть зцілитися. Приходять для того, щоб слухати і спіймати Ісуса на якійсь неправді, на якомусь вчинку, за який можна було б усудити, або показати перед усіма, що Він є обманцем. Зрештою, таким будуть також вироки на суді пізніше перед Пилатом. І між цим натовпом, який приходить до Ісуса, хто з цікавості, хто з потреби, хто для того, щоб спіймати Ісуса на чомусь недоброму, зустрічаємо також інших людей. Чотирьох, які приносять свого приятеля, який є розслаблений. Бачимо також, євангелист так дуже докладно додає опис цього дому. Не могли увійти до нього, тому що натовп був дуже великий. Люди юрбилися, слухаючи його слово, напевно, з великою увагою, з тишею. Тому єдине, що залишалося, піднестись на дах, який був покритий глиняною черепицею, як каже сьогодні євангелист Лука, і спустити перед Ісуса хворого. Скоро не міг прийти, скоро не могли донести. Єдиний спосіб – це поставити перед очі Спасителя. І ми вже бачили в інших описах Євангелія, як Ісус був цікавий бачити. Бачить також цього чоловіка, співчуває йому, тобто відчуває разом з ним біль його і потребу. І тому відповіддю на це є: відпускаються тобі твої гріхи. Ісус не хоче вписатися в історію вибраного народу, бо зрештою не є його така місія вписуватися як цілитель, як чудотворець, але як Господь, як Бог, який, як милосердя, яке Отець
виявляє до свого люду, до своїх дітей, він є той, хто відпускає в своєму імені гріхи. Не каже в імені Бога, але каже, я відпускаю гріхи. Тому фарисеї, законовчителі, вони дуже дивувалися і вважали його за богохульника. Тільки Бог може відпускати гріхи. А в своєму власному імені жодна людина не може відпустити. Людина може сказати, нехай Господь тобі простить, але не може сказати, я прощаю тобі. Ісус, власне, цими словами говорить. Ми отримуємо також прощення в Його ім'я. В імені Ісуса Христа відпускаються нам наші гріхи. В імені Ісуса ми по-новому починаємо відбирати і переживати наше життя. Тому Ісус інтерпретує цей вчинок. Легше, звісно, є сказати в стані ходи, але набагато важливіше є повернися до твоєї гідності. Те, що гріх у тебе забирав, хай воно тепер відійде. Стань на ноги, як людина, яка має свою гідність і честь, яка може спокійно дивитися в очі другої людини, не приховуючи їх. Тому для всіх було велике здивування, особливо для тих, кого Євангеліє називає убогими в духу. Ті, котрі з простотою серця приходили, щоб слухати, тому кажуть, справді ми бачили дивні речі. Господи Ісусе, ми також у щоденному житті неодноразово бачимо придивні речі Твого милосердя і Твоєї любові, та як Ти дієш. Дай нам, Господи, бути уважними на ці знаки, щоб під вечір нашого дня, прожитого дня, ми могли Тебе славити і дякувати за те, що Ти об'явив себе поруч із нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.